Глазовий. Таємниця мозку. Чуєш, тату? Чого тобі, синку? Я знайшов у себе в книжці цікаву катинку. На катинці людський мозок. Череп ніби знятий. Так чому в людини мозок геть увесь пом'ятий? Батько глянув, посміхнувся. Тут ясна катина. Як народиться, синочку, на цей світ людина, то вправляють і вправляють їй мозги потрошку. Доки стане в неї мозок, схожим на гармошку. Жорина мрія. Каже вчитель на уроці патланеві Жорі. Намолов ти нісенітницю домашнім творі. Вже кінчаєш клас десятий. Мислити не вмієш. Я просив же написати, як, про що ти мрієш. А що вийшло? Ти надряпав лиш одну сторінку. Ось ти пишеш. Я мечтаю підшукати жінку, щоб для мене підходящі мала внешні дані. Щоб робила в гастрономі чи в ресторані. І з такою буде класна у сім'ї житуха. Я читаю, і у мене червоніють вуха. Це такі нікчемні мрії в хлопця молодого. Ти один лиш дописатись можеш до такого. Чом один? – скривився Жора. Це в якому смислі? Я писав, а батя збоку підбрасував мислі. Швидкий жених. Молодий мотоцикліст мчить, як вихід через міст. Гуркотить мотоциклет, як старе корито. А назустріч старшина. «Стій!» – кричить сердито. «Ви куди так летите? Спішите в могилу?» «Ні, до ЗАГСу я везу мотю свою милу!» «Що?» – питає старшина. «Я не бачу моті!» «Значить, випало сідло десь на повороті!» Соколик ішов п'яний серед ночі, добре десь напився. Раптом бачить, повний місяць в калюжі відбився, а п'яному, як малому, усе в дивовижу. Сів у воду, на місяці, говорить, посиджу. Уздрів сержант міліції опудало п'яне. «Ви чого тут у калюжі розсілися, пане?» «Не в калюжі я!» – п'яниця мотнув головою. «Я тут на місяці сиджу. Ось він, піді мною!» Сержант глянув у калюжу. «Добре, – каже, – згода. Зараз тобі, соколику, прийшле в лунохода. Дружна сімейка!» «Моя лапко, моя квітко, лебідонько мила!» «Я так хочу, щоб ти близько біля мене сіла. Погладь мені, голівонько, моя манюпулька!» Вона гладить і питає. «А що це за гулька?» «Це ж ти вчора, моя лапко, лебідонько мила! Мені, п'яненькому, шваброю набила!» Жарти зі шкільної парти. Гідна відповідь. «У твоєму віці Наполеон був найкращим учнем у класі», – докоряє батько синові. «А в твоєму, тату, він уже був імператором», – відповів син. Цікава арифметика. «Максимку, ти забув за канікули таблицю… Ой, ти забув за канікули послідовність чисел?» – запитала вчителька. «Ні, 6, 7, 8, 9, 10, валет, дама, король, туз». Thank you.
вбив її сина, убив останню надію. Немає страшнішої рани, немає більшої муки, а Кат рушником вишиває, витер з-під мілії руки. Мати просила смерті, вічного упокою, але життя уперто розквітло з новою весною. Травою зарізав хлопчик, з війни повернулись у тата, і якось маленький хлопчик прибився до неї у хату. Хліба просив перехожий, куди, сирота хлопчина, до крику, до болю схожий, на вбитого зрадником сина. Був вечір дощем налитим, тремтіла земля від грому. Лишайся у мене жити, сказала вона мама. І щастя прийшло до хати, і світла настала година. Згорблена, сива мати знайшла собі знову сина. Минули жнива, як жінки. Зима прилетіла біла, важко впізнати жінку. Вона помолоділа, звідки ж у неї сили? Хлопчик і вмитий, і ситий. Ось тільки одежа зносилась, треба її підновити. Голку знайшла і нитку, швидко взялась до роботи. Та й з хлопчачої свитки раптом випала фото. І хлопчик, як біля могили, зітхнув по-дорослому важко. Його партизани вбили зі татком, рідний татко. Ударило в серце жало, чи може їй все це сниться? На фото мати впізнала сина свого убивцю, штовхнула дитину від себе, крик занімів у горло, і впало на землю небо, заходило сонце чорне. Все зрозумівши швидко, в мертвій, холодній тиші, хлопчина зібрав пожитки, нишком за двері вийшов, стулила важкі долоні і впала навколішки небіка. На неї з ікони дивилися жінка і хлопчик маленький. Мостилася ніч на порозі, розкинувши темні крила. Котилися пекучі сльози, свіча, як душа світилася. Та раптом, схопивши хустинку, побігла на вулицю мати і стала кричати: «Сину, вертайся! Час спати лягати!» Падає сніг, тисячі білих їжак, а по дороги йдів чоловік, і губи його дрожали. Мороз під ногами хрестів, як сум, лицо чоловіка, обіта і буря, зрачка та в чорних тривожних ножках випросила тоска. І зміна, і чотири розбитий звон, друг різкого душу. Об этом знає тільки он, да хто-то ще й другом. У нас случись катастрофа, пожар, біда, дзвонки тишину встревожили. У нас міліція є завжди, і скорая помощь теж. А якщо просто падає сніг, і тормоза не лежать? А якщо просто йде чоловік, і губи його дрожать? А якщо в глазах у нього тоска, два чорних, тривожних флажка? Які дзвонки, сигнали є, щоб подали людям вести? І разве тут може в расчет йти какой-то там этикет? Удобно или нет к нему подойти, знаком ты с ним или нет? Падает снег, падает снег, по стеклам шуршит узор, а по дороге идет человек, и снег ему кажется черным. И если ты встретишь его в пути, пусть дрогнет в душе звонок, рванись к нему сквозь людской поток, останови, подойди. Thank you.
біля похилого тину, у військовій завії, зрадник убив її син, убив останню надію. Немає страшнішої рани, немає більшої муки, а катушником вишивати вити спітнілі руки. Мати просила смерті, вічного покою, але життя уперто розквітло з новою весною. Травою заріс окопчик, з війни повернулись солдати, і якось маленький хлопчик прибився до неї в хату. Хліба просив перехожий, худий, сирота хлопчина, до крику, до болі схожий на вбитого зрадником сина. Був вечір дощерна литий, тремтіла земля від грому. Лишайся у мене жити, сказала вона малому. І щастя прийшло до хати, і світло настало година. Згорбила на сина мати, знайшла собі знову сина. Минули жнива і обжинки, зима прилетіла біла. Важко впізнати жінку, вона, мов, помолоділа. Звідки ж у неї сила? Хлопчик і митий, і ситий, ось тільки одежа зносилась. Треба її підновити. Голку знайшла і нитку, швидко взялась до роботи. Але із хлопчачої свитки раптом випало фото. І хлопчик, як біля могилки, зітхнув по-дорослому важко. Його партизани вбили. Це татко, рідний татко, ударили в серце жало. Чому ж їй все це сниться? На фото мати впізнала сина з мого вбивцю. Штовхнула дитину від себе, крик замів у волі. Упало на землю небо, заходило сонце чорне. Все зрозумівши швидко, мертві холодні тиші, хлопчина зібрав пожитки, за двері нишком вийшов. Стомила важкі долоні, упала навколішки ненька. Дивились на неї з ікони жінка і хлопчик маленький. Мостилася ніч на порозі, розкинувши темні крила. Котились пекучі сльози, душа, як свіча горіла. Та раптом, схопивши хустинку, побігла на вулиці мати і стала гукати. Синку, вертайся, час спати лягати. Волшебство совершается вдруг, и рождается.
чую.